начинается, да? Один раз за 10 минут? Жесть. Кицюнька, сейчас доедем уже, доедем. Маленькая моя, потерпи, потерпи. Боже, оце ей хватает, ребят, це пипец. Сразу відпускає. Раз в приложенні. Що пишуть? Обратно в лікарню. Длительность и частота схваток пока еще не соответствует активной фазе родов. Рекомендую проконсультироваться с вашим лечащим врачом. На какие значения вам нужно ориентироваться? Пожалуйста, продолжайте измерение. Приїхали. Сейчас я тут машину вот так поставлю. Подожди. Сейчас. Все. Пішли. Та не можу, пішли. Пішли. Сейчас ще давай, да, давай. Сейчас пройдуть, подожди. Ну, нюнечка моя, дівочка моя, все, успокойся. Сейчас. Люблю, ну що ж ти, синок? Котенька, потерпи, моя дівочка. Потерпи, моя хороша. Не больно, сейчас оно пройдет, сейчас. Девочка, сейчас будет все хорошо. Не, все будет хорошо. Попустила? Боже мой, бля. Пішли, испытаем, бля. Девочки, есть кто-нибудь? Доброго дня. Люд, жінка поступає. Ну, не знаємо, це перший раз на ужині. Речі, де її? В машині. Заносте речі. Добрий вечір. Заносте, давайте безпеку. Все, зараз. Дайте паспорт, добре. Її, да? Так, її, звісно. Поїду розповідати. Кросовки в кольочі. І машину заберемо. Я нічого не бачу, я їхала. А як пиріжки волого поглинули, то є бо? Не знаю, що воно тут клала. Бо якщо нема, то надо йти в аптеку. Шукайте рубашку, халат. Так, халат. Отлично. Приїду. Все. Є, да? Ні, це усі. Раз, два. До завтра фото їй. Фото. Ложи собі. Все. Надо буде тоді. Так, ваші речі на партнерські пологи, да? Да, у мене в машині. Хорошо. У мене шорти, футболка, штапочки. І шлюпальці. Да, да. Тепер фірографія у вас зроблена? Є, да, все в неї в карточці є. Написано. Щас подивимося. Там фірографія повинна бути з печаткою з номером. Да, якщо да, там да. Печатки номера немає, то есть. Вона не дійсна. Є, у неї все. Свої речі взяти, да? Так. Свої речі? Ні, поки не почекайся. Я не зміг розібратися, деякі пакети. Воно усі пакети. Що тебе кажуть, що ти нічого не можеш знайти? Я ж не знаю нічого, що ж я... Так. Вже понаходив. Женечка, держи вода там. Такі шкафчики даються, щоб переодіватися. Зараз я все переодіваюсь, беру всі свої речі і йду вже до Ніки. Ніка мене вже чекає, мені зробили тест, все добре.
да. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звуть Катя, я ваша чергова акушерка. Лишіть телефончик туди все на подоконничок. Мийте ручки, ось ваш стільчик, сідаєте туди зеленіки. Завлікаєте, розказуєте анекдоти, веселите. Скажи, та розслабляйся. Це самий початок. Набираємося терпіння, бо працювати нам ще й працювати. Так, а все-таки у неї вже схватки, да, були? Ну, доктор сказав, що да, я ще її пока не бачу. Кого ти, Ніка? На. На що? Смотри, який тут все. Ну, він сказав, що це... Тут не скажуть, що це може бути. Він сьогодні ночі, і завтра утром, ну, в общем, не знаю. Хто знає? Я поки що, ну як, не те, що в палаті, як в цьому, Женя, як це називається? Так і ти? Це палата номер 3. Палата номер 3, так, мама, називається. Цифра, яку я люблю. Чуть би їй сказав, взагалі по чуть-чуть. Нельзя пить. Серцебиєння там і все остальне. По чуть-чуть. Страшно? Да, страшно, а ти як думаєш? А що вони вимірюють тобі оце? Ну от. А що сказали, народжувати можеш? Це серце йому б'ється. Оце, так? Да? Ну, зверху. І тут показується схватка, коли в мене починається. А, нічого собі. Ну, нормально. Угу. І теж бачиш зла, що чого мені пописували, те, що я попроходила курси. А я їх не проходила. А тобі ж Сміні написали, так? Да? Вони мені написали, що я все пройшла. Так, да, нам в нашій лікарні написали і все, що вона пройшла підготовку до всі родів. Всі, так, от це пройшла, це всі з підписами, з датами, прийшла, а на самом деле цього не було, це теж. А я нічого не проходила, це так. Надо телефон зарядити, на мою зв'язочки. Ти не бачиш? Да, да, дыши, дыши, дыши. Умничка, вот так. Ну это девочка, умничка. Все, схватка була. Потім нижче, нижче. Нічого собі. Бач, умничка, бач, в тебе виходить. Ти плакаєш. Кейс, я з тобою. Дівочка моя, я з тобою. Чого ти плачеш? Все, перестань. Не треба плакати. Успокоюйся. Я з тобою нікуди не діваюся. Без тебе нікуди, нікуди, нікуди. Вже воно, вже вам лікар скаже, Вероніка, вдох і подулась, чи вдох і покакала, то щоб ви знали, що це від вас лікар хоче. Значить, дуття, ну процес народження дитини, це як ви, наприклад, довго не ходили в туалет по-большому, потім сіли на унітаз, розслабились і покакали. Оце, в принципі, такий же самий буде процес, буде, ви як народите, ви відчуєте полегшення. Значить, щоб правильно подивитися, ротом в легені, от сюди, набираємо повітря. А як сильно глибоко? Повні груди. Зуби зціпила, очі закрила, голову до грудей, зігнулася і ми, виходить, легені натиснемо на дно матки і дуємося. І дуємося не в щоки, в шию, в живіт, а на попу, на анус. Не на промежину, не на піху, а іменно на анус. Набрали повітря, закрили очі, закрили, зціпили зубки і гарно покакали. Це другий період. Третій період пологів – це народження плаценти. Є дві тактики ведення третього періоду – активне і очікування. Очікування – це коли? Народилася дитинка, носимо вдох, ротом видох. Розслабляємо, ложимо себе. О, так молодець, умнічка.
Народилась дитинка, відпульсувала пуповинка, перетиснулась, і ми очікуємо, поки скоротиться матка, відділиться плацента. Це може тривати до години. І тут виникає ризик великої ранньої крововтрати, тому що ми чекаємо, кров капає. Активне ведення – це коли народилася дитинка, відпульсувала пуповинка, перетиснулась. Вам робиться укольчик окситоцин. На протязі 5 хвилин матка скорочується, плацента відділяється і значно зменшується ризик отої ранньої крововтрати. Лікарі рекомендують активне ведення. Який вам метод є зручний? А що це зависить взагалі, це все? Довго, недовго? Ну, без укола це може тривати до години, або 30 хвилин, або 40. Ми не можемо прогнозувати, коли у вас скоротиться матка. А при яких обстоятельствах треба колоти укол? Щоб не було кровотечі. Ага. Це профілактика, щоб тоді не кололи вам метіл, не ставили таблетки, не капали гематрани, всякі різні розчини, щоб оцю кровотечу, яка сталася, щоб об'єм циркулюючої крові це возобновити. Тобто, коли це для профілактики кровотечі, тобто, щоб попередити. От, на укол цей, на дитину він не впливає. У нас в гіпофізі є гормон окситоцину, він виділяється, але ми його колимо для підсилення, щоб не було кровотечі. Ви можете подумати, потім мені скажете, який метод виберете. На дитину він не впливає. Та як ви вам видніше? Ну, дивіться, дівчатки, ну, практично всі колять з окситоцином. Ну, все тоді, якщо ви так кажете. Тоді ми підпишемо згоду з вами, як мені дадуть історію, підпишемо згоду. Щоб ви за дітку не переживали, цей укол на дитину не впливає, бо він колиться, як уже переріжеться пуповинка. Так, в принципі, я вам розказала, водичку п'ємо, по чуть-чуть. Але п'ємо. Дивіться. Чуть-чуть, тяда на скільки? По 2-3 глоточки, давайте так. Чого просто небагато, ви можете залпом випити і можете вирвати. На стерильна. Оцюди. І таке може бути. Значить, цього, щоб ви не боялися. Шийка відкривається і може з'явитися тошнота, може з'явитися рвота. Це нормально чи плохо? Да. Ні, це дуже нормально. Ми цього не боїмося. Коли хочеться вирвати, ви не держите в собі. От, ну, тільки ви почувствували, що підходить. Пожалуйста, ось лоточок вирвати. Боже, як замечательно. Чого, якщо ви будете терпіти, от я ще, може, пройде, потім буде така лента, що будуть стіни, чоловік і всі не виходять. О, Господи. Так що, захотілося, чоловік подав лоточка. І вперед. Цього не боїмося, не стісняємося. Це абсолютно нормально. І це свідчить про те, що йде відкриття шийки матки. А далі. Це в усіх так, така? Я в чому розумію. Це в усіх така відкрита чи ще все? Практично. Буває, що в дівчат немає ні рвоти, ні тошноти. Ну, це буває таке, що іжога, просто такі, кажуть дівчатки, що в мене іжога. Ну, таке буває. Буває, що взагалі нічого немає. Я вас попереджаю. Цього може не бути. Але я повинна попередити, щоб ви цього не боялися. І за цього я вам кажу, щоб пити водичку по чуть-чуть, тому що щоб тоді багато не вирвати. Ви коли народите, тоді скільки захочете, стільки і вип'єте. Боже, моя вже так до цього часу. Поскоріше би. Кушать нежелательно. Та, ну, знаєте, мені й дихати не хочеться, не теж кушати. Ні, дихати не треба. Ну, це понятно. Так, в принципі, я вам розказала. Болить, так? Головне дихай, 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 як тебе вчили. Бачу, умнічка яка. Зараз прийде доктор і візьмете з доктором колясочку. Хорошо? Угу. Ви не бачите?
Назад успіється. Одинадцять дітей. Ребята, сейчас тревога воздушная, всех детей из роддома полностью в подвал снизу. Тебе говорю, это вообще капец, так страшно. Защитом, кажу, знаете, защитом. Нику вывели сюда, чтобы она сидела здесь. Бо мало ли будем наружу. Сирена. Пришел же? Ну что, дети, возьми, пожалуйста, стыдите. Всех берешь, короче, и сносишь. Правда, да? Кожну дитину пришлось сносити по ступенькам з другого поверху в підвал. Кожну дитину. 11 дітей отак ось сносили. Прикинь, я теж допомагав. Зараз усі діти знаходяться в бомбоубіжищі. Всі тільки новорожденні, маленькі, взагалі ніка. Ти прикинь, це нашу дитину теж можуть отак от брати і спускати туди обов'язково. Сьогодні. Це ми попали. Ти народжуєш, прикинь, брем. Коли сирени звучать, йо-моє. Кицюня. Ні-ні. Тепло там. Тут включили трубку. Штори закрили. С одной стороны, с другой шторы закрыла. Никуся сидит с аппаратом, со сердечком меряет нашей дитине. А все сейчас там в подвале прячутся. Только сирена заканчивается, все назад вертаются. Опять же, мы побачили своими очима, что творится в роддома. Только сирена, только рашисты запускают свои ракеты там. Усі роддоми в нашій країні, в Україні, всі переходять в режим бомбоубіжищ. Один раз і второй раз почалося. Якщо второй раз вроді би починається, то це типа, що треба, ну. Ну так, так, так. Серйозно. Це дуже опасно. Та прикинь, всіх діток, які тільки народилися, їх 11. Я вам кусочок показав, більше не знімав. Всіх спускають. Отак з другого поверху це так опасно, я не знаю, страшно. Я отак от потихонечку, думаю, хоч би не перечепитися. Потім кожну мамі віддають, і мама вже там далі їде в підвал. Представляєш? Всі там, а як мені кажуть, оставайтесь з нами. Я говорю, та ні, говорю, у мене жаль, я тут дружу. Що? Ну так. Так, і цьому. Не вспіла ні рісниці, да? Ні на ногті. Я теж, блін, як Кузя домовий. Не підстригся. Записався, але не знаю, не встигну тепер. Отак от ми... Завтра отпустят домой, то успеешь. Так и отпустим. У тебя уже воды начинают отходить, так и отпустим. Хіба що з дитиною вже поїдемо. Може, ти як-то... Ти прикинь, в яких умовах ми народжуємо дитину нашу. Блін, друзі, це просто жесть. Ви бачите своїми очима, а я вам трошки показав. Це просто жах в таких умовах. Ну, отак от, у нас в країні війна. Може, ти мене просто оставиш, поїдеш там. Та ні, ти що? А як же? Тебе ж треба поспати всім. Буду якось спати, не знаю. Якось буду, якось ляжу. Пін. І це зараз дітей назад? Ні, ліфту вже. А. О, спасибо вам, друзі. Давайте послухаємося і далі треба. Ще ж дає можливість вам поспати. Та я тільки засинаю.